більше і ґрунтовніше його вивчати. Тут все написано. Якщо коротко, якщо ми робимо все, що тут написано в цій стратегії, нам всім буде щастя. Ну це так, якщо коротко. Хочу зачитати до речі. Головною умовою реалізації цієї стратегії є залучення в економіку області значного інвестиційного ресурсу в пріоритетній галузі, розвиток транзитного потенціалу в області і поглиблення переробки власної сировинної бази. Причому поглиблення переробки виділено чорним. Тобто це дійсно правильно, поглиблена переробка нашої сировини. А тепер я вам дам ту інформацію, яку мені додають люди, коли звертаються до депутата і до голови комісії з антикорупційної діяльності. У нас в Новоодеському районі є підприємство, яке в минулому році закупило італійську лінію. Це сільхозтоваровиробник. В минулому році закупило італійську лінію по виготовленню там макаронів і інших виробів і запустило цю лінію. Що саме цікаво, підприємство пройшло всі міжнародні там норми, стандарти. 90% цієї продукції експортується до Європи. Тобто людина зробила те, що ми заклали, чи ви заклали цю стратегію. Що відбувається далі? Підприємство змінює назву, звертається до Новоодеської філії обленерго про те, щоб просто заключити контракт на постачання електроенергії. Надає пакет документів. Перше, з ними не заключають. Друге, без підстав, без попередження відключають від постачання електроенергії. Три дні підприємство стоїть. Виробничий процес зірвано під загрозою виконання контрактів, як наслідок недоотримання коштів на бюджет. За всім цим стоїть конкретна людина, Деркач М.М., який приймав рішення. До чого це все, Вадим Іванович, веду? Крім цього, підприємство отримало збитки на 306 тисяч гривень. І це, кажу не я, це каже експертне заключення, яке було запрошено від торгового розповідника. До чого це я веду? От ми приймаємо стратегію, ми сьогодні займаємося допомагальним бізнесом, ми сьогодні запитуємо бізнес. Але у нас з'являються такі деркачі, які просто беруть і ставлять крест на нашому бізнесу, де який внутрішній. І тоді важко говорити про інвестиції. Мені важко розуміти, хто тоді прийде і буде інвестувати. Тому перше запитання у мене таке, що ми будемо робити з цими деркачами? А друге, у мене є до вас пропозиція. Я знаю, що ви плануєте призначити заступника по децентралізації. От у мене є пропозиція, давайте, можливо, цей заступник, чий буде профільний по захисту інтересів бізнесу на території Миколаївської області. Щоб кожен бізнес знав, що є заступник, до якого можна звернутися по цим чи іншим питанням. Тому що насправді це приклад того, до мене звернулися, і привів приклад, ну конкретно, 32 види продукції сьогодні випускаються. Все для нас, валюта. Ми зупиняємо. Названня підприємства Фанчі. Фанчі. Я сьогодні, до речі, там декілька видів продукції, їхні навіть випав. Можливо, комусь буде цікаво. Чому я кажу? Тому що це проблема насправді глобальніша. У нас же ж є такі самі деркачі і в податковій. У нас є такі самі деркачі і в прокуратурі. І в інші органи. Тому я вас прошу. Перше питання, друге моя пропозиція. Михайло, я хотів би запитати.